В Україні вшановують пам'ять загиблих кримських татар під час депортації, яка почалася 18 травня 1944 року. Того дня ще у досвіта радянські силовики цинічно вдерлися до осель кримських татар. Вони не дали їм зібрати навіть найнеобхідніше. Зганяли людей на вокзал та в товарних вагонах, відправляли на Урал та до Середньої Азії. За кілька днів депортації вивезли майже 200 тисяч людей, включно з дітьми та літніми людьми. У дорозі та за перший час у вигнанні померла половина кримських татар. У 2015 році Верховна Рада України визнала цей злочин комуністичного режиму геноцидом кримсько-татарського народу. Зранку у мечетях відбулися дуа. Напередодні вшанували молитвою жертв депортації кримсько-татарського народу і у кримському муфтіяті. Це відбулося в духовному управлінні мусульман Криму у Києві. За словами муфтія Криму Айдера Рустемова, правда і справедливість має бути відновлена. Кримсько-татарський народ продовжить боротьбу. О Господи світів, даруй спокій душам загиблих мусульман, наших предків під час депортації, наших батьків та дітей. Аллах, прийми наших шахідів, пробач гріхи загиблих предків. Нехай пролита ними кров у 1783 році та у 1944 буде немарною. Рівно о 12-й вся Україна вшанувала пам'ять жертв геноциду хвилиною мовчання. Зранку в окупованому Криму кримські татари несли квіти до пам'ятних каменів, встановлених на честь кримських татар, котрі не пережили депортацію 44-го. Попри дощову погоду у Сімферополі, у сквері біля залізничного вокзалу, де закладено пам'ятний камінь, зібралися десятки кримських татар із національними прапорами. Рік за роком тих, хто пережив депортацію, стає дедалі менше. Але приходять їхні діти та онуки, які діляться спогадами своїх бабусь та дідусів. Активісти дають повчання підростаючому поколінню. Побудуємо свою державність на своїй батьківщині і тут житимемо. Висловлюю велику подяку тим, хто тут сьогодні зібрався. Наша боротьба продовжується, вона ніколи не зупиниться. Настануть такі дні, і ми вітатимемо один одного зі святом. Крок за кроком ми наближаємось до цих днів. Вже котрий рік окупанти забороняють проведення масових мітингів, присвячених дню депортації кримсько-татарського народу. До окупації Криму 18 травня на центральній площі Сімферополя збиралися десятки тисяч кримських татар вшанувати пам'ять загиблих на чужині. З початку окупації люди лише можуть зібратися у себе в селищах, і то не скрізь. Це Буюк-Онлар, Октябрьське, Красногвардійського району. Люди молитвою поминають тих, хто не дожив до цих днів. Бісміллахір-рахманір-рахім. Ясін. Іннека ламінел мурсалін. Аля сиратил мустақім. Тензілел азізіз-рахім. Тут сотні людей рано вранці зібралися біля пам'ятника жертвам депортації. Анам o ballardan ziçu uli çıkan et söylegen edi. Anam pek kıyınaldır annesi. Kırım. Ol geçe kırım dep oturdu. Mına biz kaytacağımız. Ama aytaydılar что sen Özbekistan'da doğdun, sen bunda kalacaksın. Ben pek yaman akla yedim sonra vakti. 18 Mayıs Kırım Tatar halkı için pek bir facialı günlerden birisidir. Bizler halk sürgünlükке uğragandan belli talep etip bizim halkımız Kırım Tatar halkı bu 18 Mayıs'ın matem günü dep geçiremiz. Bugün de 78 yıl oldu halkımızın sürgünlükке uğraganı. Çünkü yaş nesli osip geldi. Bizler şimdi özümüzün bu duygularımızın, ana babalarımızın asretliğin yaş nesilge
ашылаймыз. Çünkü bu 18 Mayıs'ın bizim halk hiç unutmamak gerek. Білгеніңіз кебе бұл матем күні әрбір инсанны, әрбір қорантаны жүрегінден кешті. Миллетіміздің келешегін көзімізге алайық. Келешегі насыл olacak? Неден ибарет olacak? Оны мен білесем, әрбіріміз яқшы білеміз. Біріншіден аяқ үстінде қалмақ керекміз. Миллетіміз сау қалмақ керек. Ветанында yaşamak керек. Әмде İlim ve bilgi o birinci milletin geleceğin parlak olacağını bilecek şey. Школярі прочитали вірші, присвячені насильницькій депортації цілого народу. Путь к тебе отправилась давно, еще в тот день, в 44-м, в мае, когда судьба прикладом стукнула в окно и прогнала мой род с родного края. Пускай я родилась десятки лет спустя, в моей крови стучит воспоминание и душит горло боль рассудок мой мутя. Я там, я среди них, начавших путь в изгнание. У багатьох мечетях Криму кримські татари провели молебні, дуа, просили Всевишнього пробачити гріхи померлим у депортації та дарувати їм рай. Ті, хто зібрався, кажуть, що ця трагедія не буде забута, про неї передаватимуть з покоління до покоління. Радянська влада звинуватила цілий народ у зраді, а окупанти, російська влада, звинувачує кримських татар в екстремізмі та тероризмі лише за те, що не хоче визнавати оккупаційну владу. Сегодня наш народ испытывает такие же тяжелые, невыносимые испытания. Продолжается задержание, обыски, пытки и людей не за что сажают на огромные сроки. Детей и родителей разлучают. Мы просим Аллаха, чтобы все эти тяжелые испытания мы с достоинством перенесли, и после темной ночи обязательно наступает рассвет. Україна вшановує пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу в умовах, коли нащадки тих, хто 1944 року позбавив кримських татар їхнього рідного дому Криму, тепер намагаються відібрати будинок вже у всього багатомільйонного українського народу. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні з нагоди Дня вшанування жертв геноциду кримсько-татарського народу. Щороку, 18 травня, Україна вшановує пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. Народу, який хотіли позбавити батьківщини. Народу, який хотіли позбавити життя. Народу, чию історію і чиє ім'я хотіли стерти. Але народу, який зумів повернутися додому, зумів зберегти себе і свою правду. Російські окупанти знову, як і 78 років тому, примусово депортують сотні тисяч наших людей на чужину у віддалені райони, заявив Зеленський. Він додав, що повномасштабне вторгнення Росії черпає натхнення у найгіршому, що світ бачив у 40-х роках минулого століття. Однак спонукає нас повертати і цих окупантів до того, що зрештою переживають усі антилюдські режими, а саме до їхнього програшу. Зеленський звернув увагу, що окупаційні війська вже зазнали в Україні таких поразок, яких Росія не бачила десятки років у різних війнах. Війська вже зазнали в Україні таких поразок, яких Росія не бачила десятки років у різних війнах. Отруєні державною пропагандою, багато росіян ще просто не усвідомлюють цього, не хочуть бачити, наскільки великі їхні втрати у різних сенсах цього слова. Люди, економіка, культура, майбутнє. Але життя змусить їх відчути ці втрати. 1944 року, виселяючи кримських
татар з їхньої землі. Тодішні кати народу були впевнені, що ніхто із переселених не повернеться додому, в Крим. Зараз, намагаючись окупувати Україну і зруйнувати наше життя, теперішні кати народу також були впевнені, що у них все вийде і що ми нібито не витримаємо. А ми витримали і боремось, щоб повернути в кожний куточок нашого дому життя. І повертаємось. Саме сьогодні Зеленський підписав закон про соціальний та правовий захист осіб, щодо яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їхніх родин. За словами президента, цей закон має захистити усіх людей, хто зазнав репресій від окупантів і хто був захоплений ними у полон. Цей закон для захисту усіх тих звичайних мирних цивільних людей, хто зазнав репресій від окупантів і хто був захоплений ними у полон. Цей закон, зокрема, і для Нарімана Джелялова і багатьох інших, хто у Криму, у своєму рідному домі, позбавлений чужинцями волі. Для тих, хто утримується в тюрмах на півострові і хто вивезений в Росію. Це закон для рідних і близьких усіх бранців Кремля в Донецьку, Луганську, в усіх тих районах і в Криму. Для усіх, хто зазнав знущань від ворога. Це допомога і захист. І ми обов'язково відновимо справедливість. Керим, Сербест, Оладжак. Переслідування кримських татар припиниться лише після деокупації Криму. Про це заявила постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева в ефірі єдиного телемарафону. За її словами, кримські татари є дуже волелюбними, тому росіяни систематично переслідують їх. Але уже зараз триває робота з міжнародними партнерами над створенням спеціального трибуналу, який судитиме злочини росіян в Україні. Насправді, після масштабного вторгнення в Україну наші партнери міжнародні нас активно підтримують. Зараз іде робота над створенням спеціального трибуналу над Російською Федерацією. І це те, чого ми не могли домогтися до повномасштабного вторгнення, але що ми все одно бачили протягом 8 років з початку тимчасової окупації. Звісно, що звірства, які ми бачимо зараз, вони не співмірні, масштаби величезні. Це дійсно тисячі людей, які загинули, цивільних наших громадян під бомбардуваннями, під ракетними обстрілами. Це сотні тисяч, насправді, людей, які в тому числі стали жертвами депортації, сучасної депортації. І сьогодні ми вшановуємо дійсно в день геноциду кримськотатарського народу, і в тому числі тих людей, які змушені зараз знаходитись на території Російської Федерації, тому що їх насильно туди вивезли. Тому так, наші партнери вже нарешті почали це добре розуміти, перестали хотіти рятувати обличчя Володимиру Путіну, тому що ці злочини, які зараз відбуваються, їх дуже складно приховувати. Депортація була одним із найбільших злочинів радянського режиму. Про це заявив посол України в Туреччині Василь Боднар. Він наголосив, що зараз наш історичний шанс раз і назавжди дати відсіч агресору, щоб більше ніколи не допустити повторення цих кривавих злочинів проти людяності. Для кримських татар Сюргюн став тією сторінкою національної пам'яті, яка завжди болем віддаватиме в серцях усіх поколінь. В Україні ці події визнані геноцидом. На превеликий жаль, російські окупанти продовжують діяти притаманними їм методами. З 1944 року до сьогодні нічого не змінилося. У порушення всіх норм міжнародного права Москва окупувала український Крим, свідомо і системно порушує права людини та фундаментальні свободи на окупованому півострові. А тепер оскаженіло намагається розширювати ареал своїх звірств на всю територію України.
Російські окупанти перекидають на схід озброєння та військову техніку та йдуть у наступ. За даними Генерального штабу, рашисти намагаються сунути на Лиманському, Сєвєродонецькому, Бахмутському, Авдіївському та Курахівському напрямках, а також у напрямку на Довгеньке на Ізюмщині. Блокують Лиман з півночі, у Маріуполі гатять з артилерії та авіації. А на Луганщині для підтримки наступу окупанти зосередили 1,5 десятки гелікоптерів. За попередню добу підрозділами протиповітряної оборони сухопутних військ було уражено 10 БПЛА оперативно-тактичного рівня. Зенітні ракетні підрозділи повітряних сил знищили 1 БПЛА та 4 крилатих ракети. На Донецькому та Луганському напрямках за минулу добу відбито 12 атак ворога. Знищено 3 танки, 3 артилерійські системи, 6 одиниць бойової броньованої техніки та 7 автомобілів противника. Окупанти не мають сил для наступу на півдні, тому облаштовують позиції. Окупанти не мають сил для наступу на півдні, тому облаштовують позиції в намаганні закріпитися. Водночас, за даними оперативного командування «Південь», ворог гатить з мінометів та ствольної артилерії. У відповідь українські захисники завдали більше сотні ударів з реактивної артилерії та авіації по позиціях рашистів. Знищено близько 130 окупантів, безліч техніки, а на Херсонщині спалено 2 ворожі склади боєприпасів. Спецслужби знешкодили агентурну мережу. Агентурну мережу РФ, яка мала забезпечити проникнення ворожих ДРГ у Миколаїв, знешкоджена фахівцями Служби безпеки України. Встановлено, що агентурна група з 5 місцевих жителів була сформована резидентом під кураторством генерала російських окупаційних сил.